Отже, новини на телеканалі «Київ». Далі випуску про таке. Де взяти гроші на дороги, оновлення транспортної інфраструктури та енергетичного комплексу Києва? Міськрада дозволила мерові взяти кредит в ЄБРР. Кров для виживання. Що робити, коли терміново потрібне переливання і як у столиці працює інститут донорства? Потрібно віддати дитину в столичний садочок, бо працюєш у Києві, а зареєстрований в іншому місті. Нові можливості дає картка киянина. Де її отримати? Але спочатку до війни з Росією на Донбасі, там загострення станом на 6 вечора. Від початку доби ворог 11 разів обстріляв позиції підрозділів об'єднаних сил, 4 рази застосувавши великокаліберні міномети. Також контрольовані Кремлем сили вели стрільбу із протитанкових ракетних комплексів, озброєння бойових машин піхоти, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під вогонь потрапили позиції об'єднаних сил поблизу Новоселівки, Павлополя, Лебединського, Новотроїцького, Водяного, Авдіївки та Катеринівки. Поранення отримали 8 українських захисників. Об'єднані сили дали адекватну відповідь, і втрати противника уточнює розвідка. Служба безпеки України затримала харківського поліцейського, який шпигував на користь Росії. Він за дорученням російської розвідки збирав дані більш ніж про 500 людей. Крім того, у СБУ мають докази, що затриманий пропагував «руський мір» та створення так званої Харківської народної республіки. В ході обшуку у квартирі поліцейського виявили докази його протиправної діяльності, накопичувачі інформації, комп'ютер, з якого передавав інформацію російським спецслужбам. Наразі йому оголошено про підозру у державній зраді. Українського поліцейського було завербовано у місті Білгород Російської Федерації кадровим співробітником Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації на основі лояльного ставлення до політики Кремля. Український поліцейський використовував своє службове становище для збору і передачі російській стороні інформації з обмеженим доступом, яка циркулювала у Міністерстві внутрішніх справ і Національній поліції України, а також щодо дислокації і мобілізаційної готовності військових формувань і підрозділів силових структур в Харківській області. Соціологічна група «Рейтинг» оприлюднила дані останнього дослідження електоральних настроїв українців. Так, з 3000 опитаних громадян України старше 18 років, 51% повідомили, що у другому турі голосуватимуть за Володимира Зеленського. 21% віддадуть свій голос Петрові Порошенку, а 18% опитаних ще не визначилися. Десята частина респондентів взагалі не мають наміру брати участь у виборах президента. Помилка репрезентативності дослідження становить не більше 1,8%. 300 мільйонів євро на розвиток столиці. Київрада сьогодні розпочала процедуру отримання коштів Європейського банку реконструкції і розвитку. На що витратять гроші та чим ще столичні депутати займались на сьогоднішній сесії? Кредитний день у Київраді. Міські обранці підтримали проекти про можливість підписання мером і Європейським банком реконструкції та розвитку документа про надання 300 мільйонів євро позики. Гроші розподілять на поліпшення транспортної інфраструктури і модернізацію енергетичного комплексу столиці. На останнє зарезервували близько 140 мільйонів євро. Це ліквідація малих котелень, заміна мереж, заходи, які стосуються наших ТЕЦ, ТЕЦ-5, ТЕЦ-6. Тому що це достатньо складні об'єкти. Це ТЕЦ, які працюють за принципом когенерації. Вони, крім тепла, виробляють електричну енергію. Вони також будувалися вже 50 років тому, потребують переоснащення. 60 мільйонів євро мають надати Київавтодору на реконструкцію мосту метро, зокрема частини між станціями Дніпро і Гідропарк. Ще 10 мільйонів євро дорожники просять на оновлення контрактової площі. Окрім заміни асфальту бруківкою, висадження нових зелених насаджень і встановлення кількарівневого освітлення, там збудують новий транспортно-пересадковий вузол. В ньому об'єднають станцію метро, зупинки трамваїв, автобусів і маршруток. Оновиться і рухомий склад Київпастрансу та підземки. Закупівля трамваїв – 60 мільйонів. І там не лише, там в принципі, електротранспорт, не лише йдеться про трамваї, але іще і про фунікулер. А також кошти просять на 50 вагонів метро. Це 10 поїздів. Новий рухомий склад планують використати для зеленої гілки. Поміж найближчими роками там добудують дві станції на виноградар.
Кредити надаватимуть строком на 13 років під 6% річних. А ще сьогодні частина майбутнього екопарку Осокорки отримала природно-заповідний статус. Депутати створили місцевий заказник Осокорківські луки. Богдан Бурнеко, Андрій Геля, телеканал Київ. Потрібні компоненти крові, а донорів немає або вони не підходять. У такій ситуації, напевно, опинялись чимало людей, родичі яких потребують невідкладної допомоги у лікарнях. Наші журналісти розбирались, як людям отримати необхідні компоненти крові та скільки вони зберігаються. Родич пані Тетяни нині перебуває в лікарні з гострим лейкозом. Потребує переливання тромбоконцентрату крові. З грудня, коли дізналася про хворобу, жінка постійно шукає донорів. То у нього хіміотерапія четверта, у нас тромбоконцентрати падають, їх треба немедленно піднімати. Ну, а якщо тромбоконцентрат чоловік не отримає, то состояние ухудшається в цьому плані. І поки ми тромбоконцентрат або кров йому не вольють, ну тоді от якийсь результат є. А так ситуація, звісно, плачевна. Про допомогу жінка зверталась до донорських організацій та соцмереж. Постійно оббиває поріг міського центру крові, куди приводить донорів. Однак бажану відповідь чує нечасто. Нам сказали, що можна приводити донорів з будь-якої групи крові, фіксувати, для кого чоловік здається. І в ітогі в послідовому буде проще нам давати взамін тромбоконцентрат, якщо от таке буде положення, ну, от таке от тяжке, коли сьогодні прийшов донор здати, а у нас він не пройшов. Второй чоловік не пройшов, ми на завтра іщемо, а чоловіку тромбоконцентрат дуже потрібен. У міському центрі крові пояснюють, що видають кров лише на вимогу лікаря, який опікується пацієнтом. Для столичних комунальних закладів компоненти крові безкоштовні. Якщо потрібна рідкісна група, негативні резуси, у центрі починають обдзвонювати власну донорську базу. Однак список її невеликий. Їх кількість не дуже велика. Ми не можемо брати, скажімо, одну і ту ж саму людину, поки не пройшли строки до наступної кроводачі. Таким чином ми можемо просто привнести шкоду донору, який здає кров. А тому донорів на рідкісні групи крові та її компоненти доводиться шукати і самим родичам пацієнтів. Однак у центрі крові кажуть, до 30% охочих здати кров отримують відмову через хронічні захворювання, операції, пірсинг або тату на тілі. Окрім того, якщо запаси еритроцитів, плазми та кріопрецепітату у медзакладі є, то тромбоцити мають термін придатності лише 5 днів. Ми не заготовлюємо наперед тромбоцити, ми тільки під замовлення, бо це кошти нашої громади київської, розумієте? Ми не можемо просто так використовувати їх, ми заготовили добре, ніхто не взяв. Далі що? Його потрібно списати. Ну, а списаний – це біля 11 тисяч гривень. Тож всі дози тромбоцитів, які заготували у центрі, одразу йдуть в лікувальні заклади для переливання. А тому за відсутності необхідних компонентів крові потрібної миті у міському центрі крові радять шукати донорів у усіх можливих організаціях та структурах. Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. У столиці розпочався сезон заміни інженерних мереж. Реконструювати комунікації розпочали в Оболонському і Деснянському районах. Почали з найаварійніших ділянок. На Троєщині на вулиці Бальзака торік сталося 24 пошкодження на одному подвір'ї. Замість робити поточні ремонти лотками, зношені теплокомунікації повністю замінюють новими – металевими трубами з тепло- і гідроізоляцією. Вони оснащені системою сигналізації, яка надсилає повідомлення про місце пошкодження. А гаряче водопостачання прокладають пластиковими гнучкими трубами. Бюджет цьогорічної програми – оновлення більш як півмільярда гривень. На ці кошти капітально відремонтують 120 об'єктів в усіх районах міста. Загалом це ми замінимо більше 130 кілометрів трубопроводу. Ми уходимо від точкової заміни, від усунення пошкоджень по метру 2, а робимо повністю капітальний ремонт. Перекладаємо, як на цьому об'єкті, від СТП до всіх будинків повністю всі трубопроводи і опалення, і гарячої води. Додаткові можливості оновленої муніципальної картки. Тепер її можуть оформити містяни, які не мають столичної реєстрації. Завдяки цьому відкриваються нові можливості для жителів інших міст. Про це докладніше Богдан Бур'яненко. Картка киянина доступна мешканцям міста, які працюють, навчаються у столиці, втім зареєстровані де-інде. Можливості для усіх користувачів однакові.
Це є можливість проїзду транспорту. Для пільговиків це безкоштовний проїзд, наприклад, пільговий хліб, пільгові ліки тощо. І також є можливість отримати в 14 мережах супермаркетів знижки на товари, які там продаються. Втім, більшість опитаних нами мешканців столиці не знають цього про картку, тож не планують її оформлювати. Я вважаю, що ніяких вона привилегій не дає, але, можливо, пенсіонерам щось вона дає. Я не сильно знаю про ту карточку. Не знаю навіть, які привілегії вона дає, чесно. З новими функціями картка стане корисною для молодих батьків, які не мають реєстрацію у столиці, втім хочуть віддати дитину у садок. З таким пластиком можна записатись до електронної черги. Потрібно мати Київ ID, тобто свій номер, зайти на сайт ID.KyivCity.gov.ua або освіта.KyivCity.gov.ua, зареєструватися та таким чином можна поставити свою дитину у чергу. Нові функції зацікавили Інну. Нині дівчина планує оформити картку киянина. Мені кажется, какой-то смысл в этом есть, тем более мы сейчас в садик оформляемся, и я знаю, что какие-то льготы есть. Там по поводу оплаты, по-моему, за садик. Оформлення картки безкоштовне, втім обслуговування для тих, хто не має пільг, платне – 120 гривень за рік. Богдан Бірненко, Олександр Гончаренко, телеканал Київ. Кизил, смородина, вишня та черешня – фруктові дерева та кущі висадили у музеї «Хата на Пріорці». Півтора століття тому красою подібного саду насолоджувався Тарас Шевченко, однак з часом його було зруйновано. І тепер музейники радіють, що їхній сад нарешті повертається до первісного вигляду. Яким було обійстя, де великий Кобзар прожив свої останні роки? Йшов та йшов, бачу, хатина стоїть, не то панська, не то мужича, біла-біла, не наша сметана, та ще й садочком обросла. Так Тарас Григорович Шевченко сказав про цю хатину на Пріорці. Ось в цій хаті Тарас Шевченко, це була його остання оселя, останній притулок. Він оселився за 2 роки до своєї смерті, прожив на квартирі, прожив дуже недовго, але саме таку хату він мріяв звести там, на Черкащині, на тих Канівських горах. 100 років тому вся Пріорка була забудована такими хатками-мазанками, оточеними дерев'яними парканами. Вони потопали в пишних садах та палісадниках. З часом все змінилось. Зараз на місці фруктових дерев буяють акації та дуби. Музейники мріють повернути цій місцині первісний вигляд. На допомогу їм прийшли благодійники, висаджують цілий фруктовий сад. Ми хочемо тут повернути природний ландшафт, який був при Шевченко. Це був сад, сад традиційний український фруктовий, тому ми сьогодні висаджуємо традиційні фруктові дерева, кущі, і далі будемо забирати старі дерева, які вже тут віджили там, і так далі потихеньку, а зробимо класичний український сад, умовно кажучи, там, часів Шевченка, уже в версії 21 століття. Саджанці надав університет біоресурсів і природокористування. Кажуть, їхній посадковий матеріал пристосований до нинішнього українського клімату. Це всі сорти, які давно вже апробовані, є національні сорти, високопродуктивні, які дійсно будуть радувати киян, гостей міста своїми гарними плодами. Кущі за рік-два всі будуть до єдино вже плодоносити. Це чорна смородина, і агрус, і кизил. Скажімо, яблуні, черешні в цьому році будуть, я думаю, цвісти, може навіть 1-2 буде, скажімо, плід, а на наступний рік, я думаю, вони вже будуть плодоносити. У новенькому садочку планують облаштувати і місця для відпочинку, аби було де посидіти і перевести дух. Ми хочемо, щоб тут проводили заняття для школярів, щоб діти гуляли, слухали про Шевченка. Окрім саду, в садибі відновлять криницю. Намагатимуться зробити такою, яка була колись. Відкрити планують наприкінці весни. Ольга Киселевич, Дмитро Оліфанов, телеканал Київ. Вперше на дитячому віденському балу покажуть прем'єру соціального мюзиклу «Одна щаслива історія». Це романтична історія кохання підлітків, які познайомилися в інтернеті, а зустрілися на балу. Дівчина не очікувала, що її партнер по танцях з'явиться в інвалідному візку, але це її аж ніяк не засмутило. Натомість суспільство спочатку не сприймає молоду пару на балу, та згодом все стає на свої місця. У такий спосіб, кажуть організатори, хотіли показати гуманне ставлення до людей з інвалідністю, що формується в українському суспільстві. У мюзиклі також візьмуть участь 12 вихованців Центру реабілітації дітей з інвалідністю, що стали дебютантами віденського балу.
Показ вистави відбудеться 14 квітня, а напередодні під час балу для дорослих збиратимуть кошти на соціальні програми для дітей з особливими потребами. Вона така буремна, психологічно, трошечки, можливо, замкнута і завжди в неї якісь протиріччя між собою. От, але їй важко в житті знайти собі друзів. Я виконую роль мальчика, який пожизненно прив'язаний к інвалідному креслу. Мальчик Артур, він переживає всі вот эти вот емоції і хоче познайомитися з життю, хоче її побачити і почувствовать, что же такое жизнь. Головна місія нашого балу – це показати, що це платформа, яка об'єднує всіх. І в нас формується гуманне суспільство і принципи толерантності, в яких ми виховуємо наших дітей. Перш за все, ми хочемо дати цим діткам можливість повірити в себе, вірити в те, що немає нічого неможливого. І кілька слів про погоду. Найближчими днями в Україні не очікується стихійних метеорологічних явищ. Інформація про прогнозовані пориви вітру в Києві є неактуальними. Про це повідомила прес-служба КМДА. З'ясувалося, сьогодні вранку оперативний черговий управління з питань цивільного захисту отримав повідомлення про штормове попередження, яке було розіслано внаслідок технічного збою розсилки Укргідрометцентру. Натомість синоптики прогнозують, що найближчими днями в Україні стихії не нуртуватимуть, хіба що піде дощ. Що ж, на цю годину в мене все. Наступний випуск вже о 21-й. Зараз, точніше, після блоку новин в ефір повертається Василь Климчук. Говоритимуть про, напевне, найрезонансніше повідомлення за сьогодні. Це рейтинг кандидатів у президенти. Ну, а саме зараз спорт, тож не перемикайте. Моє вітання. Настав час для найцікавіших новин зі світу спорту. Напередодні зіграли ще два чвертьфінальні поєдинки Ліги чемпіонів з футболу. У Амстердамі Аякс приймав Ювентус. Рахунок у першому таймі відкрив Кріштіано Роналдо. А на першій хвилині другого тайму Нерес зрівняв рахунок 1-1. У Манчестері Ман Юнайтед зустрічався з Барселоною, поступився 0-1. Єдиний м'яч у свої ворота забив Люк Шоу. Тим часом відбулося засідання контрольно-дисциплінарного комітету ФФУ. Зокрема, КДК відсторонив гравця «Динамо» Дениса Гармаша, якого вилучили з поля в матчі 1/4 фіналу Кубка України проти «Шахтаря» на 4 матчі. Відсторонення поширюється на матчі всіх внутрішніх змагань, у яких бере участь команда «Динамо». Також, згідно з рішенням КДК, футбольний клуб «Суми» за маніпулювання результатами матчів позбавлений професійного статусу. Команди клубу будуть виключені з усіх змагань, в яких беруть участь. Тренування відбудеться за будь-якої погоди. Незважаючи на зливу, яка сьогодні зранку гуляла Києвом, донецький «Шахтар» на олімпійській базі «Святошин» провів тренування перед черговим поєдинком української прем'єр-ліги проти луганської «Зорі». Ейфорія після перемоги в Кубку України над київським «Динамо» вже позаду. І зараз у гірників всі думки про суботню зустріч. Її пропустить низка лідерів команди, дискваліфіковані Алан Патрік та Джуніор Мораес. А також Марлос, якому днями у Барселоні пропорвали ногу, і зараз він проходить там реабілітацію. Решта в строю і готується до важкого протистояння. Адже боротьба за чемпіонство для «Шахтаря» у самому розпалі. А «Зоря» своєю чергою прагне здобути путівку до Єврокубків. «Зоря» – хороша команда, яка зараз бореться за бронзу, і всі знають командний дух, колектив футбольного клубу «Заря». Я думаю, буде цікава гра для болельщиків. Скорость від м'ячу, вихід в контратаку і індивідуально теж хороші футболісти. Так що я думаю, в цілому хороша команда і тяжелий поєдинок чекає. Почти всі здорові, там мікротравми може є, але це на день-два, і я думаю, що в ігрі не буде кадрових проблем. Українець Василь Ломаченко і його майбутній суперник Крола провели в Америці дуель поглядів перед титульним боєм. Український чемпіон та претендент на його титули британець Ентоні Крола зустрілися в українському культурному центрі в Лос-Анджелесі. Нагадаємо, поєдинок відбудеться завтра. На кону стоятимуть пояси Василя WBA і WBO у легкій вазі.
Під час заходу Всесвітня боксерська організація вручила українцеві пояс суперчемпіона по лінії організації. Це дозволить Ломаченку вимагати поєдинок за пояс WBO в будь-якій ваговій категорії. Також володар цього пояса має право на негайний реванш, якщо він програє титульний поєдинок. І ось такі новини на цю годину. Залишайтеся на телеканалі «Київ».